Рятують життя за будь-яких умов. Кропітка праця робітників Закарпатської екстреної швидкої стала важчою через відключення електроенергії. Фахівці зіштовхнулися з новими викликами. У вас вдома світло є? Так. Немає. Якщо бригада буде вам телефонувати, зможе додзвонитися? Є загрози і втрати зв'язку як з хворими чи постраждалими, так і з бригадою швидкої. У нас є генератори, є світло, є інтернет. Але зв'язок з бригадами, особливо Тячівський, Рахівський район, де поганий зв'язок, досить важко. Набираємо їх особисті телефони, стараємося передавати через другі бригади, але справляємося. Якщо спецлінія 103 не працює, є альтернативні номери та зв'язок через соцмережі. У крайніх випадках, якщо не можуть до нас додзвонитися, то в нас є телефони у Фейсбуку, у різних цих, що перезвонюють через WhatsApp, месенджер, посилають смски. Ми все можемо це прийняти. Якщо це, то ми навіть дзвонимо старшим лікарям районів, вони особисто перезвонюють своїм бригадам. Протягом доби надходить близько тисячі викликів. Травми, інсульти, інфаркти і майже чверть усіх звернень – висока температура. Якщо людина не знає точної адреси, вмикає геолокацію. Відтак, якщо раптом зникає зв'язок чи сідає телефон. За координатами пацієнта знайдуть в будь-якому разі. Після прийняття виклику інформацію передають бригаді, але через проблеми зі зв'язком не всі швидкі відображаються в програмі. Коли система не працює, фельдшер-диспетчер витрачає набагато більше часу на опрацювання. Вручну передає бригаді всі дані: адресу, симптоми пацієнта, діагноз, номер виклику. А по закінченні виклику має всі дані в телефонному режимі. Алло, доброго дня. Система знову не працює, маєте виклик. Арітмія, номер виклику 1148, там 72 роки, жінка старша. Коли система не працює, фельдшер-диспетчер витрачає набагато більше часу на опрацювання. Вручну передає бригаді всі дані, адресу, симптоми пацієнта або діагноз, номер виклику. Порушена наша інформаційна логістика. І зараз, на даний момент, дуже титанічну роботу проробляють всі диспетчера. Зв'язку немає, треба обзвонювати кожну бригаду особисто. Постійно, практично диспетчер, який зараз сидить на передачі, він через мобільний зв'язок розмовляє з бригадою буквально кожну хвилину. Те, що система автоматично робила за декілька секунд, працівник диспетчерської виконує протягом хвилини-двох, а телефонують безперервно. На лінію 103 надходить черговий виклик. Їдемо на виклик. Людина задихається. Спішимо. Водію керувати важко. Не всюди є вуличне освітлення. Ближнє світло зустрічних автомобілів сліпить, а пішоходів вночі не видно. Світловідбивачі використовують далеко не всі. Ти вночі людину не видно. Кивоху тут ті полиси якісь взяли на себе, розумієте, ось копійки стоїть. А зовні чоловік, розумієте, така буде, то не спеціально, розумієте, бо людина не видить. То ще добре, сьогодні дождя нема, а коли дощ? Мокро, асфальт, не видно людину. А ще в чорному діта, тим більше, а якщо осліпляє друга машина, тим більше не видно. Важче знайти необхідний будинок, двері не освітлюються, таблички з нумерацією не видно. Під'їхати в темряві до входу в під'їзд поміж щільно припаркованих автівок – теж справа не з легких. Відсутність електроенергії в помешканні пацієнта – це непрацюючий ліфт, ускладнене транспортування людини в карету швидкої, надання необхідної допомоги при свічках чи ліхтарях. Якщо в нас визов на 8-9 етаж, то це маленька проблема, тому що це затримує час прибуття бригади. Плюс це затримує у випадку, якщо є якийсь дійсно острий стан, причина виклику і потрібна госпіталізація. Це досить таки проблематично для бригади, в основному, якщо це є пацієнти, які потребують транспортування в лежачому чи сидячому положенні, тобто не можуть йти самі. Воєнні реалії внесли корективи у роботу кожного фахівця екстренки – водія, диспетчера чи лікаря. Проте злагоджена командна робота, відданість справі, оперативне вирішення проблеми та готовність до нових викликів – те, що допомагає спеціалістам продовжувати кропітку працю, долаючи перешкоди.